Руслан Сідлецький тримає кубок і усміхається. Вчергово повернувся додому переможцем. На чемпіонаті Європи хмельницький культурист виступав у категорії Men's Upper Body. Це один з найсильніших розділів у бодібілдингу. Вище за нього лише Men Extreme Body. До цих категорій потрапляють спортсмени з найбільш розвиненими м'язами. Дуже сильний состав був, так як в сильній категорії був. Попав в фінал. Я являюся победителем Кубка Європи по бодібілдингу Федерація НАБА. І шосте місце в цій категорії, можна сказати, це найбільший успіх. Потрапити до шістки найкращих було нелегко. Головними конкурентами на цих змаганнях, розповів спортсмен, були італійці. Дуже сильні команди були. Італія, само собою, це проводили, у них неограничене кількість чоловік, під 50 було учасників. Потім приїхали команди з Турції, велика команда. Боротися довелося не лише зі спортсменами. На сонце за 50 було і за 40 в тіні. І особливість того, в бодібілдингі ми гримуємося. Я не був готовий, у мене не було практики під таку жару гримуватися. Я почав гримуватися гримом. У нас спрей є такий, він боїться води, все текло. Та й з погодними примхами хмельничанин впорався. Тепер готується до чемпіонату світу з бодібілдингу, який запланований на жовтень в Англії.